не відспівав дитину, бо хрещена в іншому патріархаті. У селі Оздру Ківерцівського району настоятель місцевого храму Михайло Журомський відмовився ховати 9-річну дівчинку з сім'ї ромів. Регіна Чужук кілька років хворіла на рак. Лікували дитину і в Луцьку, і в Києві, однак влітку цього року медики визнали нічим зарадити і виписали. 2 вересня дівчинки не стало. Пішла дочка сюди, в нашу церкву цю, біля магазина «Плюсика». І він каже, вона так мені дочка сказала, каже, де вона хрестилася? Вона каже, в Луцьку, в соборі. Ну, вони там колись проживали, вже її так, якось так зібралися і хрестили її там. Де вона хрестилась, там, каже, хай проводять обряд. Ну, це неправильно, я думаю, нема різниці. Чи російська церква, чи українська, ми всі є перед Богом, але ж на... Частина односельчан родину підтримала. Вчинок священника вони не розуміють. Ще більша половина ходить в церкву таку, бо вони ще не ходять в молитвенний дом, а ходять сюди. Сюди, в церкву. Да. Але такий поворот, такий відказ, то я не вже дав теж сам. Понімаєте? Там різниці нема. Можна живому відказати. У церкві ж запевняють, що священник вчинив правильно, мовляв, цього вимагають канони. До того ж, рідні дівчинки не показали свідоцтво про хрещення, а тому духівники сумніваються, чи взагалі це таїнство було. Їм було запропоновано знайти священнослужителя тієї конфесії, в якій дитина була охрещена. Тому що це, в принципі, нормальна практика, коли люди відспівуються там, де вони були хрещені. Ніхто, до прикладу, баптисти не йдуть до римокатоликів відспівувати своїх людей, римокатолики не йдуть до баптистів. Бо ми не бюро ритуальних послуг, а ми церква зі своїми звичаями, зі своїми правилами, зі своїми канонами і традиціями. Рідні ж померлої дівчинки на священника не ображаються, натомість просять чиновників хоч якось допомогти покращити їм житлові умови. Мовляв, у маленькій хатині тулиться більше 20 людей. А от панахиду за покійною відслужить духівник сусіднього села Тростянець. Він настоятель церкви Київського патріархату.